Всім доброго раночку, друзі мої. Сьогодні в нас четвер, 4 липня 2024. Я, як завжди, у своєму садку з своїми квітами. Що хочу сьогодні вам розказати? Сьогодні буде просто огляд, які ще лілейники, які поділки, які ще сорта, як я їх готовлю до відправки, щоб всі мали представлення, яке, що, де, як і коли. Ну ось, мої хороші. Я дякую вам, що ви завітали до мене. Підтримайте, будь ласка. Я стараюся. Не жалкуйте. Ставте пальчик вверх. Дякую, мої хороші. Ну що, давайте будемо щось дивитися. Що я, як я там, що я копаю, що я там. Ну давайте. Гайда. Друзі, я хочу показати вам, як це все ділиться. Ось така гарна квітка, дивіться. Це лілейник номер 9. Ось я викопала отакий кущ. Розмила його у водичці. Дивіться, виходить 1, 2, 2 менші поділочки, такі без квіточки. Вони, як дітки, вони у цьому році не квітували. Я такі поділки не відправляю. Ось, бачите? Я ці поділки залишаю собі, садю на дорощування. Ось, вони гарні, коріння молоде, гарне, але вони ще не квітували. А відправляю оцю гарну, велике коріння со стеблом. Мухи нападають, жара. І ось, мої дорогенькі, ось підписаний, ось така квіточка. Номер 9. От так я ділю. Отаке гарне коріння. Це я готовлю людині заказ. Жіночці. Зрозуміли, я не відправляю малесенькі, ті, що не квітували. Я відправляю ті, що 100% будуть вам квітувати на наступний рік. Ще, дорогенькі мої дівчатка, я хочу вам показати ще один такий на такому примірі. Ось дивіться, на такому прикладі, да, дівчата, на такому прикладі. Я хочу показати, ось я викопала ще такий інший лілейник. Це номер 24. Я вам показувала, який це був гарний, мощний кущ. Гляньте, яке тут коріння. О! Оце дві такі, не діточки, а дві основні такі поділки. Якби можна було б, я б, звісно, геть із бутонами вам відправила, хай би вам квітував, він не боїться пересадки. Але ж це попробуй зробити таку коробку. О, таке чудо, такий гарнющий лілейник. Це номер 24. Ви бачили, я вам показала, це один із найкращих кущів, найбільших, найщедріших на квітування. Ну, ось, мої дорогі, це я вам хотіла показати. Я це трошки в затіночку, а так він на сонці, він такий яскравий, так, щоб вам було видно. Він жовтий, бордовий, очки бордові і бордова кайма і зелене горлишко. От такий яркий. Ну ось так, друзі, все, продовжую, бо сонце, і треба швидко вести жіночки посилочку. Давайте, мої хороші. Так, покладу. О. Друзі, думала, що вже все, не буду знімати, але дивіться, я викопала кущ.
хочу вам, щоб було видно. Ви тільки погляньте, яка краса. Ні, сонце засліплює, не видно. Ви знаєте, розкажу вам. Горличко салатово-жовте, тоді іде отакий переход, бачите, у нього ніжно-бузковий. Сам він такий бордовий. І до чого гарна кайма, погляньте. Насправді вона така аж виблискує, дівчата. Ну, дивіться, яка краса, гляньте. Ну, як можна їх не любити, як? Гляньте, яке чудо, яке чудо. Тако, щоб вам було видно. Вони, оці пелюстки у цього сорту, ще й бачите, як закручуються? Ой, ну так гарно взагалі. Я стараюсь, дівчата, щоб вам було видно добре. Оце такий обзорчик вам. І коли ось кущ старший, коли ми його не дергаємо кожного року, не розсадюємо діточок, і коли на ньому з'являється штучки 4-5 квітконосів, і на кожному квітконосі, як ви бачите, так багато квітів, до десятка, ось бачите? Ось. І він уже квітував, я вже одломувала. О, і ось о, гілочка, дивіться, як гарно. Можете представити собі, яке це шоу? Це просто шоу, друзі мої. Ось такий гарнючий. Вам з різних боків його покажу. Сонечко засліплює, але я стараюся. Я не знаю, як вам, а мені дуже він подобається, дуже гарний. І я вас не обманюю, оця його кайма, вона ж виблискує. Як так може бути? От як так може бути? От таке чудо, друзі. От таке чудо. Це у нас номер 33. Друзі, ви просили мене показати гортензію? А ось, дивіться. Бачите, яка гортензія? Ось. Нема ж більше в нас де спати. Ось мамочка там миє. А цей клубочок. О, побіг до мамочки. От вам і гортензії. Друзі мої, сьогодні у мене був такий дзвінок. Дзвонили дві Наташі. Наташа мама і Наташа дочка. Ну ось, зараз я постараюся, щоб сонце засвічує. Отако. Хочу вам показати цей сорт, що я вам сказала, 24-й номер. Дивіться, він здорова квітка, у ньому глаз саме червоного кольору. Горличко салатово-жовте, глаз червоний, ось, і ще й оборочка, бачите? І глаз не якийсь там розмитий, а він добре його видно, він саме червоного кольору. Сонечко, звичайно, засвічує, але я стараюся. Отакий, о! Отакий. Дивіться, якщо вам сподобається, це номер 24. І ось, дорогі мої, оцей сорт, що я вам рекомендувала, що я казала, що беру всю, советую вам. Дивіться, яка у нього кайма. Він дуже гарний, дуже крепкий, листя, такі пелюстки в нього як пластмасові, такий дуже, бачите, структурний, гарний, багато має бутонів. Я його ще не виставляла на продажу. Ось, друзі, 35-й номер. Номер 35. Вибачте, я казала, що 33-й. Ні, номер 35. Будь ласка. Ось такий красавець. У нього, дивіться, аж бачите, як пелюсточки загинаються. Як, знаєте, яка асоціація у мене? Як наче на торт крем ми отак. От бачите, наче це кремик отакий. О.
Ось такий гарнючий. Вам всім сподобається. Гарний. Друзі, хочу вас познайомити з отаким ще гарним сортом. Я його ще не виставляла. Погляньте, який у нього кайма, яка в нього зубками. Бачите? Зубчики гостренькі такі. Ось таку, щоб... Ну, ой, господі, вибачте. Бо я і копаю, і знімаю. Вибачте, будь ласка. Все одразу. Подивіться у серединочці. Ось. Ой, ну сонце, не видно, навірно, вам. Ну, вибачайте. Хочу ж вам показати, що в нього не кругленька кайма, а такі зубки, знаєте, зубки біленькі. Отакий. Він здоровий, він ось на всю мою руку, він не маленький. О, зараз заховається сонечко. Кущик такий невисокий, не завалюється. Квітів багато, бутонів багато. Ось, мої дорогі. Опять сонце. Отакий гарний. Це номер 36. Майте на увазі, може комусь сподобається. Така квітка не може не сподобатися. Я, знаєте, закриваю її трішечки. Зараз, може, заховається сонечко. Ну, ви зрозуміли. Така ось вона велика. По краю у неї зубки такі, біленькі зубки. І тут, може, краще видно. Зараз отак покажу вам, бачите? О, зараз. Ні, сонце. Ну, вибачте, я стараюся і все ніяк. Отако, дорогі мої, може, вам видно. Отако. Гарний сорт. Дуже вдячний. Ось, бачите, скільки бутонів. Багато-багато. Квітує-квітує. Друзі, це для тих дівчат і хлопців, хто любить такий сорт, такий колір. Бачите, він такий, значить, він такий бузковий, велике горло і по трьом пелюсткам широкі білі смужечки. Ось такий сорт. Він теж невисокий. Він такий крепиш. І ось такий. І бачите, є ще після горлишка переход іде такий темніший. Глазик такий. А тоді на такому фоні. Ось у мене тут аж три одразу відкрилося. Так, щоб вам було видно. Бо я і тримаю, і знімаю, і все спішу. Ось, дорогі мої, такого бузкового, насичено бузкового кольору. І через кожну пелюсточку широка така смужка біла. Це номер, зараз вам скажу, 37. 37. І отакий ще покажу. Він практично білий. Він дуже-дуже такий. Бачите, практично білий. Якщо його посадити поряд з таким фіолетовим або насичено бузковим, буде гарна пара. Гарний. Квітка не мілка. Він не високий, не завалюється. Ось такий. Друзі мої, як я вам в такому прикиді? Я швидко це все копала. У мене є закази. Треба везти на велику на город, на нову пошту. Хтось з дівчат дзвонив. Учора ввечері у нас не було зв'язку, зовсім не було зв'язку. І тут на дачі немає інтернету. Зараз я приїду в город, дорогенькі мої, я все попереписую, кому, що, я все передзвоню
і все приготовлю, зроблю, накопаю, не переживайте. Все, мої дорогенькі, побачимося увечері. Я швидко вже буду зараз крутити великом бігом на город. Все, мої хороші. Люблю, цілую, ваша Лена. Пока-пока.